Пане Олексію, ось ці показові моменти, вони для чого потрібні? Що Росія отримає, що отримає Путін? Ну і чи взагалі ми можемо вірити, що це правда Маріуполь, це правда кремлівський диктатор? Ну, скоріше за все, це дійсно Маріуполь. Тим більше, що вже визначені ті люди, які знаходились на зустрічі з Путіним. Чи це справжній Путін, ми точно знаємо тільки вже, мабуть, згодом колись після чи смерті Путіна, чи суду над Путіним. Те, що не вирізали цей крик жінки, це говорить про те, що, ну, якщо б це був справжній Путін, зважаючи на те, що він взагалі не з'являється ніде, грають ФСОшники, а тут справжні люди, ще й крик залишили, ще, ну, тобто, ну, ми уявляємо, людина на бронепоїзді їздить, він, ну, сидить в бункері, а тут жінка, ну, вона ж могла не тільки крикнути, вона ж могла, я не знаю, там, гранату кинути в кінці кінців. В принципі, як мінімум, так? Яйцем. Пам'ятаємо, що в Януковича спрацьовувало, так? Ну, так, так. Тому це можливо, що... Зважаючи на те, що це не був Путін справжній, да, тому і так достатньо, от, ну, зверхно до цього віднеслись. Ну, це якщо брати там ці конспірологічні такі версії, а якщо брати ми ж повинні розуміти, для 99% росіян це ні про що, так мовити, не говорить. Так, вони дивляться федеральне телебачення, і вони сприймають, я не знаю, він може пірнути в, там, не знаю, в Чорне море, він може злетіти як стерх над Росією, і все це сприймається чиста монета. Тому тут така справа. А що, який посил? Ну, посил головний, це перше, що це треба якось було відповісти на візити Зеленського в прифронтові, так би мовити, фронтові міста. І вони довго шукали якийсь формат. Це співпало, мабуть. Мабуть, це все ж таки візит готувався, але у такій формі, але, мабуть, якісь події певні, вони його пришвидшили. І це, я думаю, що це подія, це ордер на арешт, Гаагський суд. Треба було показати, що Путін це не, ну, це його не хвилює абсолютно, що він і далі займається. І це перед зустрічю з Сі Цзіньпінем показати Заходу України, Заходу і Україні, і взагалі, так мовити, і Китаю в тому числі. Це так звані ці червоні лінії, так би мовити, так? Тобто це Крим і Донбас, так? Що це, про це навіть мова. З точки зору нинішнього Путіна, про це навіть мова не може йти в переговорах. Пане Олексію, а до крику, повертаючись, аби от цю тему вже завершити, а його могли спеціально залишити у цьому відео? З політтехнологічної точки зору це відіграє в позитив для Кремля? Це настільки тонкі ігри, так би мовити. Розумієте, якщо він виборчу кампанію проводив, хоча б трошки конкурентно, так, ну, можливо, це, да, щоб показати, що це не підстава, що це справжнє, ну, от, дійсно, це не актори наймані, але, знову ж таки, ну, це, ну, мені здається, що це недбальство просто з самого початку, в принципі, так, бо потрібна була картинка більш-менш правдива. І треба було показати, ну, ще раз кажу, можливо, що там цей момент відповідав якийсь режисер, який виходив з того, що, ну, це відбувалося вночі, це було раптово, він був нібито за кермом автомобіля, і от ще от для драматургії от такі ще, от такі, така, от таке, от такі дійство. Ну, тобто, якась вірогідність, можливо, існує, але, знову ж таки, з політтехнологічної точки зору, я не знаю точно, я різні варіанти читав, ну, що ні, федеральний канал все ж таки цього не було. Це залишило Сергія Новості, і я передивлявся на Кремль.ру, здається, на Кремлю теж вирізали цей момент. Ну, на офіційному президентському сайті. Зрозуміло. Пане Олексію, якщо ж подивитися на політичний зріз цього візиту, на те, що в системі інших подій, він має своє певне місце і своє значення. Скажіть, будь ласка, от Путін, здійснюючи цей візит, він
проактивний, він намагається створювати порядок денний, чи він все ж таки реактивний, і тут йдеться дійсно про відповідь на Гаагу, про відповідь на недосягнення успіху російськими військовими, про відповідь на, в тому числі, і китайські зусилля і намагання якось поліпшити, ну, зміцнити, так би мовити, свою постать, свою позицію перед зустрічю із Сі. Ну, він з 24 лютого виключно діє реактивно. Тобто він, ну можливо, одна подія була, це визнання, тобто прийняття в Конституції окупованих територій. Так, це те дійство, яке, ну, якась, ну, намагання нав'язати якусь нові правила гри. Це єдине, а все інше це реакція на щось. На якісь певні події чи на події, які повинні бути в майбутньому, так? Тому я от вважаю, що це візит, це все ж таки показати, що в тому числі Сінзіпіню, показати, що він, ну, що він не якийсь там мрійник кремлівський, який сидить в бункері, який реально, ну, приїжджає до нього Сінзіпінь і розповідає, ну, от ми знаємо тету-тету, так? А Путін так виглядає, що він дійсно взагалі нічого не знає. Ну, мається на увазі, що він тільки знає те, що йому розповідають. Він особисто нічого не бачив. Тому це все і зібрали в одну купу практично за один день. Це Крим, це засідання цього штабу військового, да, який займається війною. І це візит в Маріуполь. Ну, що він дійсно, він на пульсі тримає руку. І якщо Сі Цзіньпінь там приїде, ну, я для прикладу розумію, що це версія в основному, так, щоб він міг хоча б віддакувати, ну, казати, що він знає ситуацію і розуміє там проблеми. Ну, тому що в будь-якому разі, судячи з тих статей, які надрукував і Путін, і Сі Цзіньпінь, так, ну, Україну вони не оминуть. Це буде важлива тема для розмови. І я не думаю, що в черговий раз вийде Путіну вже Сі Цзіньпіню наговорити всі ті дурниці, які він говорить, так би мовити, останній рік. Ну, це вже буде, ну, це вже несерйозно, так, в розмові особливо приватній, якщо воно буде відбуватися на цю тему. Пане Олексію, йому це було потрібно. От, власне, про Сі зараз і продовжимо розмову. Уже прибув у Москву з офіційним візитом Сі Цзіньпін. Кремль повідомив, що будуть обговорюватися актуальні питання подальшого розвитку відносин, всебічного партнерства і стратегічного співробітництва між Росією і Китаєм. Ну, а МЗС Китаю вночі опублікувало прес-реліз, в якому зазначається, що візит націлений на зміцнення дружби, співробітництва та миру, а також відкриття нових перспектив китайсько-російських відносин, всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії. Ну, Китай наголошує так на мирі, на шляху до миру, на тому, що якісь мають бути контакти, перемовини і так далі. А от історія з Гаагою кидає взагалі якусь, не знаю, тінь чи світло на ось цю зустріч із Сі? Ну, це, ну, як, звичайно, кидає. Китаю тепер просто ще легше спілкуватися з Путіним з точки зору того, що якщо, ну, ще якийсь момент, хоч якийсь умовний момент про те, що Росія в цьому протистоянні Заходу, в першу чергу Сполучених Штатів і Китаю, ну, зможе якусь зіграти свою власну роль, то після міжнародного цього ордеру стало зрозуміло, що у Росії нема жодного. Тобто, грубо кажучи, от, у Путіна є тільки Сі Цзіньпін. От, от і все. І це Китай, в принципі, до певної міри влаштовує. І вони можуть, якщо раніше ще, ну, якісь питання могли виникати щодо виконання чи невиконання Росії якихось певних умов, які буде ставити Китай, тим більше, ну, вони ставляться ж не так, як вони, судячи от по тим статтям, які вони надрукували, це таке враження, що один автор писав, так? Оце чи Візантійщина з Китайщиною, так помовити, так? Поєднання. Там так облизують один одного, в принципі, що зрозуміло, але зрозуміло, хто тут господар, а хто майбутній васал 100%-ковий. Так? Тому цей, ну, ще й тут, зважаючи на те, що Китай не визнає повноваження Міжнародного суду,
І так само, як Сполучені Штати, так само, як і інші країни. Але все одно це, звичайно, для того ринку, на який і намагається, з яким і намагається більше торгувати, якось вирішити питання, тобто європейський ринок, і йому і потрібна Росія, Сі Цзіньпіню, в цьому питанні, ну, звичайно, він ще буде на це зважати. І, ну, це, знаєте, як це така матрьошка виходить вже, тобто Путін, цей Лукашенко у Путіна, а Путін у Сі Цзіньпіня, так мовити, да? Це така вже ієрархія вибудовувалась. І, в принципі, ну, вона дійсно і тому була звучена з Лукашенка. Це така сіра зона, через яку Китай і буде проводити свою, в тому числі, як він вважає, торгівельну експансію на Захід. Просто тепер це вже просто не повноцінні учасники якогось інфраструктурного величезного такого проєкту, а це такий вклад, певний, буде Китая в всі переговори з Заходом вже. Пане Олексію, і можна от буквально останні дві хвилини нашої розмови із вами повернутися до візиту Путіна в Маріуполь і до політичного, так би мовити, вжитку внутрішнього. Я розумію, що навряд про Росію ми можемо говорити про політику вповні, так, і що вибори, і що когось сильно хвилює думка громадян в політичному плані. Але от думка, настрій громадян в плані мобілізації, в плані активної підтримки війни, вона все ж таки має значення, особливо в той момент, коли наближається весна, коли вже дороги стануть і поля на Донбасі більш проїжджими для важкої техніки, і зрозуміло, що щось на фронті буде змінюватися. Путіну, на ваш погляд, через цей візит, зокрема, вдалося якийсь дати сигнал російському суспільству? Чи цей сигнал такий самий, як у Волгограді та Сталінграді, коли був виступ, коли констатували аналітики, що люди вже не реагують на путінські слова? Ми не знаємо, для чого, в принципі, цей візит. Це все ж таки, ви повинні розуміти, це піарівська акція, до певної міри. Це сам Путін себе, можливо, переконує, що, що все під контролем, що він, в принципі, є, ну, володіє ситуацією. Щодо населення, ну, я впевнений, і це підтверджують відносно незалежні соціологічні дослідження в Росії, бо офіційним соцдослідженням важко вірити в авторитарній системі. Але той прошарок людей, які дійсно турбуються, і дійсно у них є проблеми, там Маріуполь, Донецьк, так, там, не знаю, Руський мір, він, по-перше, дуже маленький, по-друге, він контрольований і буде ліквідований, як тільки Путін вирішить, що їм не по одному шляху. А більшість електорату, зараз вони дивляться, що начальник і вождь, він за війну, вони теж за війну. Завтра він скаже, що ми тепер вже за мир, і вони так само будуть за мир. Дякую, пане Олексію. Олексій Голобуцький, політехнолог, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ». Чекаю на нові зустрічі, а зараз рухаємося до оперативних тем.